Реабілітація спортом у Дніпрі в спорткомплексі «Метеор» відбулася перша всеукраїнська спартакіада для волонтерів, учасників АТО та їхніх родин. Вона зібрала учасників з Дніпропетровської області, Києва, Одеси та Харкова. Ідея дводенних змагань у Дніпрі народилась давно, коли перші спортивні заходи для учасників АТО і волонтерів зібрали силу селену людей. Ще півгода назад ми ініціювали разом з громадськістю проведення ряду мероприятий. Почали з плавання як виду спорту, потім пляжний волейбол, настольний теніс, більярд і інші види спорту. А сьогодні вже як комплексна спартакіада, завершення спортивного літнього сезону для учасників АТО і волонтерів. Мероприятие буде проходити два дні. Всего 11 видов спорта, в которых ребята будут принимать участие. Принимают участие они по желанию минимум в 4 видах спорта. То есть получается такое четырехборье. Есть силовые виды спорта, например, как гиревой спорт. Да? Есть интеллектуальные, такие как шахматы. Обрати вид спорту до вподоби кожен бажаючий міг під час реєстрації на сайті Дніпропетровської ОДА. Загалом анкети заповнили 140 людей. Дехто долучився до змагань в останню хвилину без бюрократичних замурок просто на стадіоні. Обмежень не було. Учасників поділили за гендерними та віковими категоріями. Відкрили спартакіаду змагання з бігу на дистанції. 300 метрів для дітей, 500 для жінок і 1000 для чоловіків. Найбільш популярними видами спорту серед захисників держави і волонтерів виявились кульова стрільба, настільний теніс і футбол. Футбол предполагався дружеский матч між командою СК «Метеор» і командою учасників. Ну, ребят зареєструвалось так много, що ми вирішили, що будуть устроєні дополнительні соревнования по футзалу на маленькій площадці. Віталій 7 місяців воював під опитним, поки не отримав поранення. Однак спортивних вправ не боїться. Крім того, до змагань долучає і сина Данила. Він сам з'явив бажання, хоче сам участвувати в цих учасах з нами разом з папою. Теніс, дартс, шашки, такое легенькое, тому що не можу поки місць по наболі складні ті. А он будет бегать еще сегодня. Это очень важно для того, чтобы ребята, которые пришли на дембель, чтобы они не уходили в себя, как многие уходят, а как-то втягивались в современную жизнь. Я приехала со своей дочерью, сейчас мы приехали второй раз. Да, по стрельбе. Дочь вот сейчас заняла первое место по бегу, вот участвует в разных видах. Я занял второе место. А я первое. Меня назначили, хоть и будет четвертым. Из самых младших. Я не боялся, я знал, что я сильнее всех. Я тоже не боялся. Спорт – это все для нас. Все. Это жизнь. Понад 100 призерів спартакіади у своїх категоріях отримали пам'ятні медалі. А переможці чотириборств – і кубки. Тепер літній спортивний сезон для волонтерів, бійців АТО і їхніх родин завершився. Тепер планують зимові змагання у теплих приміщеннях.